Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Недосказаноє». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям, сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – новини русинського світа. 19 октября – День пам'яті єпископа Василія Поповича. Яка роль цього чоловіка в історії русинов? Удивительна історія духовників нашого краю. Навіть уведена була унія у нашому краю, напоминаю, уведена була австрійськими фанатиками-католиками, домом Габсбургів. Уже самі уніати постійно держали себе в духові православ'я, сокотили, як зеницю ока, богослуження, язик, проповідь. Но з весни народів у 1848 році по всій Європі пройшли, як називають історики «Весна народів», які пробуждення національні малих народів. Люди починали себе самоосознавати, що ми у всьому сімействі народів маємо кожен своє етнічне лице, язик, культуру, танець, спів. Починаючи із Андрія Бачинського, єпархія уніатська, греко-католицька прийняла, що язиком офіціальним для документів, для офіціальних контактів буде літературний руський язик. Напомню, не современний російський, а язик, котрий, скажімо, времен Ломоносова Михаїла, этого Северного Помора, його язик і його тодішня граматика, його статті по-русски дуже були близькі. І от єпархія, як прийняла тоді, щоб літературний язик був офіціальний, так ото дійшло аж до 1947 року, коли через дійствия відомі совєтського режиму церква греко-католицька була заборонена. Но так важно, що єпископ Василь Попович, а у Закарпатті донині найбільше фамілій Попович. Так значить, люди цінили родство із священниками, щоб називатися Поповичем. Так от цей єпископ після смерті Андрія Бачинського, коли мадяри навіть не давали вибирати нового єпископа, поламати оту таку добру традицію, він це встановив. Нам що ще важливо? У 1837 році, коли він його рукополагали у єпископа, він був великий друг нашого духовника і будителя русинов Олександра Духновича. Вони в місті їздили і на Галичину, де рукополагали його. І тоді у перший раз Олександр Духнович лицем к лицю зустрівся з галицькими русскими. Це тепер така велика війна проти всього руського. А ведь Галичина завжди була руська. А руський мір почався, уви, не з Ленінграда, а з Києво-Печерської лаври. А головне ще, що завжди греко-католицька церква називалася Руська. Руська віра. І ми були постійно руським народом. Тому навіть якщо ми тепер можемо мати якісь претензії к росіянам, це не уменьшає нашого права не забути свою стару назву. І от пам'яті єпископа Василія Поповича можна повісти такі добрі слова. Восстановив він і язик літературний руської єпархії, і підтримував русинів літературу. В проповідях предлагалося говорити чисто літературним язиком, але в общенні, звісно, попросту по-русинськи. Так от, у весну народу треба ще й повісти, не лише русини предлагали туди мати офіціальний язик русинського народу, як літературний русський язик часів Ломоносова. Точно того просили, мало хто знає, Словенія. Теперішня держава незалежна у Європі, вони теж предлагали тоді в 19 віці, щоб державним язиком словенів був літературний русський язик.
кінці 19 віка, як тут на Подкарпатській Русі, так на Галиції, тайні єзуїти повністю всяди замінили старих греко-католиків, котрі були фактично русофіли, замінили їх повністю всяди по монастирям, по школам, на єзуїтів, які стали противниками усього руського. Ненавидіти руського тепер стало неким брендом любого патріота. Хоча откуда їм знати нинішнім недовихованим і недоученим людям, що ми-то в той колисці виросли і з неї нікуди не ділися. Добра пам'ять про того єпископа, як і про Андрія Бачинського, як про других єпископів. Но важно розуміти, русини, в якому стані не були, це рядові, це священники, це єпископи розуміли, вони служать русинському народові, і треба сохранити і етнічне лице, і національне лице, і язик, культуру, і релігію, а в релігії релігійний восточний православний обряд. В принципі, в той час ніде не було, що боролися із у літургії, коли казав даже уніатський священник і всіх вас православних християн. Не будемо давати оцінку другим питанням, просто кажемо, єпископ Василій Попович залишив у історії свій добрий слід.